перекрили був претензії під час 14-го собору, і не було би проблем. Цікаво, правда ж? На моє питання, чому ви не перейшли? Запрошення Вселенський патріарх розсилав усім. Чому ви не перейшли до її в 2018 році? Він сказав, а як перейти? Якщо ми 30 років людям розказували, що автокефалія – це гріх, автокефалія – це пекло, що поцілуйся не канонічно. Як перейти? Дурні люди. Я не можу коментувати, тому що я не був прекрасно, правда? Розмовити. А я був присутній, є ще 8 людей світу. Отож, пан, що можу сказати? Закінчили, значить, яке духовно спитання. Я вас бачу перший раз. Хіба так просто перейти? Так, просто. Якщо вирішує громада, дуже просто. Розумієте, ця церква створена для моїх людей. Ця церква була створена не для російської церкви. А що не включала духовно? Я знаю про те, що перейти не так. Чому ця церква признана тільки трьома церквами, які на ким признана ПЦУ? УПЦ, дайте мені відповідь. Ким? Не маніпулюй, друже, прошу. Я не маніпулюю. Ким признана УПЦ? Ким? Дайте мені свідчення. УПЦ? Який? Перечитаю. Добре, я зараз зачитаю всім і покажу. Дивись, ти можеш читати, можеш не читати. Ніхто не прийшов сюди провокувати когось. А чому, дивіться, тому що вам, прийшли, тому що вам об'єднати народ. Тому що ми хочемо нарешті вже. Буде релігійних організацій. Є, правильно. Правильно. Ми, от люди, які тут живуть по 30 років. Церкві, так, але церква, що вона вам? Аполітична, аполітична. Але чомусь ми бачимо, духовна, що російська церква, духовна. Митрополит Павло, деякі ієрархи УПЦ, вони зовсім не аполітичні. Чому ми маємо слухати проповіді російською мовою? Чому ми маємо слухати... Ми будемо говорити про наш Я заходив в неділю. Ми будемо Два-три... Так, була російською мовою, Владика Філарет проповідував. Чекайте, давайте по одному, 2-3 тижні тому. Я не сказав, що минулої, я сказав 2-3 тижні тому. Це неправда. Я не сказав минулої, не перекручуй. А я чергую кожної неділі, як прихожанин. Я теж чую тільки українську проповідь. Скажіть мені, до того, я чомусь зайшов і почув російську. Ну це ваше слово. Ви її одиниця структурна, про що ви? Ви знаєте, що він показав? Показали те журналісти, що ви її дивіться. Він спровокував. Я впевнена, що... Пані, вже є факти. По ваших словах, українці спровокували війну з Росією, правильно? Це не говоримо. Ну то слухай. Це неправильно. Вас ніхто не забирає. Цієї церкви. Її ніхто не переносить ні на сихи, ні на збоїща, ні в сухій. Чекайте, я доповню. Немає різниці, чи ви тут били військового, чи ні. Ви перебуваєте в структурі УПЦ, в якій є колаборанти, які не покарані. І це факт. Коли отець Авраамій перейшов в УПЦ, якого владика Павло нагороджував архімандритством, Христом з прикрасами, другим Христом з прикрасами, митрою, то він був у вас прямо, не знаю, там в лаврі. Хороший монах. Як тільки він перейшов в ПЦУ, через 3 години видана заборона. Я перепрошую, дайте відповідь на питання. Чому за 9 місяців існування випадку колабораціонізму жоден, а ви зраджуєте від? Я зараз дивіться. Чому за 9 місяців не перейшло і не покарано жодного ієрарху ПЦ? Чому? Ви вимагаєте, щоб за вами залишилось право, так, яке ви зараз мотивуєте своїм 30-літнім перебуванням тут. Правильно я вас почув? Чому ви перешкоджаєте мені це робити? Бо ви займаєтеся цей храм і говорите, що вона не визнана. Чотирма церквами, на відміну від вашої УПЦ. А тепер, якщо ти відкриєш... Це не відповідь на запитання. Мені не потрібна ваша справа. Я запитую прямо. Я ваші слова вам трактую згідно того, як ви були раніше. Вас не визнають як незалежну церкву. Вас визнають як структуру російської православної церкви. Всі релігійні церкви, всі. Це вже один аргумент. Правильно? Правильно. Я прийняв. Як у
коли я перевтілюєте ви щоденні, вдягаючи погані кресовки соптані, затерту куртку, в якій ви працюєте, в принципі, не щоденні, і ви хочете продемонструвати ображену дитину, на відміну від того, що ми пропонуємо об'єднатися на рівних умовах. Збирається об'єднавчий собор і вибирає свого нового предстоятеля. Хай це буде А тепер ще один. Кому дана грамота ваша? Зачекайте. Згадайте, коли Константинопольський патріарх дає анафему Філарету Денисову. Константинопольський не давав анафему. Давав анафему московський патріарх. Ну то звільніть, будь ласка, своє перебування навколо мого простору. Константинопольський патріарх єдине, що зробив, це він визнав ПЦУ, дав Томас і визнав Філарета як митрополита діючого. А анафему давала московська патріархія. І це досвідчений факт. Трошки ви щось наплутали. Трошки. Тому що Філарет одразу після своєї, після російської анафеми, Філарет одразу надав апеляцію до Вселенського престолу. Одразу. Добре, ви мені тикаєте аргумент Вселенського патріархату. Він же ж для вас ніхто зараз. Так. Тому і виходить, що він його признає. Він отдає в анафему. Добре, якщо, а тепер я вам продемонструвати Томос Російської православної церкви 17 століття, в якому, ну, ти ж, ми не читаємо за кордонною мовою, але зараз я вам покажу. В якому продемонстровано. Ти почекаєш, я хочу і тільки при умові того, що він свого першого і главу. Добре, а якщо він в розколі? Хто? А в який розкол пішов Вселенський патріарх? Ну це взагалі смішно. Ну от, подивіться, що зараз Константинополь постійно йде до католиків. А що? А Кирил не зустрічався з папою Франциском? Зустрічався. Він не пішов в розкол, він не пішов до католиків? Ваші священники не бувають на екуменічних діалогах? Чекайте. Ну, це взагалі питання. От цікаво, дякую за розмову. Які ще є запитання? Там соціальні стипендії. Перше питання. А чому у вас така агресія до католицького університету? Добре. Ну, окей. А яке? А чому ви маєте рахувати мої гроші? Максим Іржавський, приємно познайомитися. Будь ласка, вважаєте це християнською поведінкою? Якою? В чужих храм. Я взагалі не зайшов. І влаштовувати там бійку. А яку бійку влаштували? Ви не зайшли. Пані, я дивився вас на трансляції. Ви якими аргументами ви прикривалися? Ми допомагаємо, ми волонтеримо і так далі. Так, окей, то, що у вас зараз немає виходу, у вас як в тому фільмі, влас міняється. Хоп, влас ласка, міняється хоп. Ви вважаєте нормально те, що в робочий день нагнали спеціально людей? Я вважаю нормальним тим, що цей храм має бути ПЦУ. Християнська поведінка битися в храмі. Хто бився в храмі? Хто бився в храмі, пані? Ці люди всі. Хто? Це є громада. Правильно, яка? Але не російською вона має бути. Чого ви претендуєте? Чого ви претендуєте? Яке ви маєте до нього відношення? А ви взагалі щось вирішуєте? Що ви спілкуєте? Я нічого не вирішую, бо мене байдужа доля української церкви. Я не приходжу, я уважно ставлюся до інших релігій. Я була в греко-католиків на службі, мені цікаво, в католиків, мені цікаво просто. Я нікому не ходжу, не розказую. Знаєте, ваша віра неправильна. А я не кажу. А то, що ви помітили, що на відміну від риторики російської церкви і її структурної частини УПЦ, я жодного разу не сказав, що в УПЦ нема спасіння. Добре, ну дякую вам. Жодного разу. Я мушу за це подякувати. Я не говорю, що російської церкви немає існувати в апріорі. Хай існує собі в Росії. Це не російська церква. Це російська церква. Це українська церква. Але я не говорю, що ви не українці, але ви ходите в російську церкву, люди. Ви розумієте, що у вас є така... Я не психіатр і не психолог, але мені здається, що тут є просто... Да, так, будь ласка, згадайте, чим прикрився Путін, коли почав чинити 24 лютого. Який його був аргумент? А що чинить Росія? І ви тут підтримуєте це? От і все. Ви тим, що ходите до цієї церкви. Так ви собі вірте, вам ніхто не забороняє. Але ми проголосували, що ця церква буде українською. Вам можна поспівчувати трохи цій дівчині також, якимось забути.
чингівцям, і цій але пані це, так. Пані, все знаєте як? Я вам скажу як. Це просто синдром, коли людина в свій час продала свою волю, і зараз вона цю волю зненавиділа. Це нормально, що в демократичній державі існує російська церква? Це нормально, коли в Україні існує російська церква? Хто це за українці? Та я вам доводжу, що це російська церква. Доведіть мені, що... Ми була одна... І партія так. Московська. Ви не була. А тепер я вам розказую. У 988 році охрещується Русь, Київська митрополія, Росії не існує. А я не католик і не греко-католик, я православний. Молодець. Так, уявляєте? А я теж православний. І на просто навчаю свободу. Так, і Московська митрополія підпорядковувалася. Далі, в мене є книжка, в якій є грамота, дослідження з російського архіву. Тепер Росія наш ворог. Ми відійшли. Ви не відійшли. Ви хочете нас ваша привести в церкву, яка створена проти революції, церковна закону. Це має закон. Це колабораціонізм, відкритий колабораціонізм. Ми що, зброю тут зберігаємо, чи що? Це відкритий колабораціонізм. Два роки тому ваші прихожани розпочали громадянська війна. Понеділок на понеділок підер, який сказав, що він русський, називав дівчину дурою. Будь ласка, будь ласка. Це що він русський чи узкий? Скажу, це ну, ваші, ну відео є в інтернеті. Покажіть, пані, будь ласка. Покажіть, де, хто підходить. Наш священник? Як зроблять? А вчора як з бусику виїжджали, ваші дівчата вчора тут були. Речі вивозили, бо ж садовий попередив, щоб готувались. Привозив Пасхи на Пасху. Пасхи на Пасху. Ще раз вам кажу, я розгружав цей бусик. В бусику були Пасхи, які знаходяться в магазині. Пані, я його розгружав. Я прошу вас вибачення, але приходьте на відео нагляду, і там можна все побачити. Ви ж дивіться. А чому ви відійшли? Три знімали це, три камери це знімали. Вам показали відео, ви знаєте, що я відео. Відео, включи відео. Дивіться відео. Я з вами справу мати не хочу. А чому? Будь ласка, я з вами справу мати. Я не хочу з вами. Давайте я покажу відео, якщо не хочете з цією пані розмовляти. Ми вам можемо показати відео. Ми просто покажемо, що... Ніхто, тільки Онуфрій або Патріарх Кирил, більш ніхто. Або митрополит Павло. Як вас звати? Правда. Як вас звати? Я не скажу, як непорядно. Мене звати Євген, а вас? Я не скажу, як ви захисниця Московської церкви Львові. Хочемо знати героїв. Він хоче знати свої герої. А він хоче знати свій герої. Хто захищає священник не Бог. Церкву Львові. Священник не Бог. І в канонічному праві, в канонічному праві православної церкви, дослухайте, будь ласка, є моменти, коли люди мають право подати на священне послання. В канонічному праві православної церкви. Я не говорю за те, я доводжу вам, що УПЦ – це частина російської церкви. Будь ласка, ми понаїхали звідси, знаєте, може, мабуть, він той ми раді всім, хто приїжджає до Львова. Але з миром, а не з пропагандою. Російською мовою. Ми раді усім. І вам також раді. Але не, якщо ви будете використовувати такі гасла, які... Ми прийшли захистити наших друзів, які загинули на війні. Захистити Тараса Попалича, на вулиці якого знаходиться ця церква. Захистити честь Юрія Руфа, Да Вінчі. І всіх інших, хто загинув за Україну. З 14-го року триває війна. З 14-го року триває війна. З 14-го року вони помирають. Я готовий подарувати вам книжечку журналістки Тетяни Деркач. Це моя особиста. В якій є розслідування, до речі, всім раджу її прочитати. Можу навіть частину відкрити. Які є дослідження про всі злодіяння Української православної церкви, про всі братства. У вас церкві всі святі. Знаєте, хто захоче написати про УПЦ? Тут є з сайтами, тут є з QR-кодами і так далі. Вмикаю, не поминаю вам, пані. Вмикаю сайти. Ну, поза останнє, від 24-го відео. Саме початку війни Кирил не поминає. Ви пані, не поминаєте. І в греко-католицьку церкву не поминав. Можеш включити трансляцію. Тому що після 24 лютого я пані перестав поминати. Я можу вам виправдати і пояснити, що ви не поминали. Тому що... Просто секунди, просто
багато тримали. Просто збираємо думки людей, я так розумію, ви проти цього виступаєте, так? А ви звідки? Львів медіа, ми ведемо з трансляцією якраз. Можете показати плакат, ми потім це зробимо. Да. От. Скажіть, як вас звати? Я Анастасія Дгадалович. Скажіть, що ви тут робите, чому ви вирішили прийти, яка ваша позиція стосовно цієї церкви? Наша позиція така, що у Львові не має бути російської мови, церкви, культури. Тому саме молодь прийшла сюди, ми вчора були також тут з плакатами, тоді до нас також виходили люди. Ми вважаємо, що саме з молодь має почати закривати всі російські церкви, і саме через молодь це зараз відбувається. Як ви ставитесь до людей, які там зараз, ну, по суті, захищають зараз у ПЦ? Чесно, не зрозуміло, хто це, звідки вони, або вони зазумбовані просто всіх, ніби одна методичка, чи їм просто заплатили, не зрозуміло, звідки ці люди. Аргументів в них немає, на наші аргументи вони кажуть, вибачте, ми нічого не знаємо, у нас от стандарт так і має бути. Тобто, по суті, вони не слухають нас, не дослухаються до наших думок, до наших аргументів, просто кричать, не хочуть йти з цієї церкви, не хочуть переходити. Чи ви були всередині, чи бачили, що там відбувається зараз? Ми були всередині, бачили, що там відбувається, був конфлікт, власне. От розкажіть про цей конфлікт. Конфлікт був між людьми, так само, як і тут зараз на вулиці. Просто вірянами чи священниками? Вірянами. Священників ще не було видно. Просто був конфлікт між людьми, вони так само тут розмовляли, більше нічого не було. Там сутичок якихось тілесних, нічого такого не було. А конфлікт був з ким? З іншими, ну, які опозиційні чи з якими силовиками? Ну, з опозицією, так, власне, тут є молодь. Ми не знаємо, хто ця молодь, звідки ця молодь, яка підтримує цю церкву, і яка є явно проросійською. От, звідки вони, ми не знаємо, ми питали, звідки вони приїхали, хтось місцевий, хтось не місцевий, питали, хто їм заплатив, вони поки що не відповідають, але будемо бачити. Там з правоохоронців хтось є всередині зараз? Так, зараз є. Що вони проводять якісь свої? Важко сказати, нам нічого не кажуть, так як ми активісти, ну, буде видно. Розумію, ще раз ваше ім'я? Дегдалович Анастасія. Анастасія, дякую вам дуже. А хто зараз отримував за це? Там сказали. Так само громада. Зараз все досі перебрулися. А ще до того так само... Це ви знов-таки, це тільки ваші люди. Ви можете опитати, які зараз знаходяться. Давайте конкретно. Особисто я буду. Але вони сюди ніколи не приходили. І ще є люди, які подивляться. Пані, краще одна хай буде людина в Україні, ніж 250 московських московських. Хоч одного знає. Ну я не знаю, що у вас тренує, ходити в Росії. Слухайте, ми перейшли суперечку з пустого порожня. Давайте аргументувати з фактами. Це російська церква, докажіть мені здоров'я. Алло. Я вам пропоную змінювати віру. Я вам пропоную змінювати віру. Не б'ю поклон. Віру я вас не відбуваю. Поясніть, будь ласка, вашу мотивацію відвідувати цю церкву. От моліться. Так, будь ласка, поясніть. Тому що в цій церкві ми слухаємо Євангелі раз. Російською, так і кажіть. Російською. Церковно-слов'янська. Церковно-слов'янська – це російська. Ні, це не російська. Це не українська, це не російська. Це церковно-слов'янська. Російська, далі. А, я знаю, як до нього приходили. Це російська, добре, далі продовжуємо, бо ми звідси не сунули цього аргументу. Ну що далі? Ну розумієте? Добре, жоден з них принципово не став. Я в цій церкві вінчався. Я вас вітаю. У мене тут хрестилась дитина. Я вас вітаю. А я хрестилася в православній церкві України, яка підтримує Україну, а не в московському патріархаті. Це ви так на словах підтримуєте Україну. Я ж так про вас не кажу, що ви на словах підтримуєте. Ну, власне, тому що в мене дуже багато дописів про те, що я волонтер, про те, що в мене мій фонд, про те, що мій чоловік воює. Ви чому не на фоні? Зараз мені 43. Добре, тоді чому ви активно не волонтерите? Чому ви не просуваєте українців? Пані, бачу, відійшли. А можна ще раз вашу позицію?
Це, так розумію, ви стоїте на захист церкви. Так, цієї. Я так розумію, ви стоїте на захист цієї церкви проти переходу під суд. Рамка цієї церкви. Поясніть, чому ваша позиція така? Цю церкву ходили мої прапра і хрещені в цій церкві, в цій вірі. Мої прадіди, прабаба, дід, баба, ми з чоловіком, мої діти і внуки. І я перейти в ту церкву, створену Порошенком, не піду. Ця створена Господом і його апостолами. Це канонічна церква, а та невідома. І тому її признали тільки три церкви, які залежать від Фармоломія. Ну, як ви ставитесь до того, що кажуть, це церква проросійська, що там є російські зв'язки? Та нічого в нас нема російського. Ми молимося за перемогу наших військ. Ми відійшли. Ну, було так історично склалося. Історично склалося, що греко-католицька відноситься до папи, відноситься до Риму. Ми ж теж можемо кричати, там теж куча всякого є. Ну, вони так склалося. Ми не винні в цьому. Да, ми хочемо, щоб наша церква відійшла, була самостійно. Як це зробити? Треба по всім законам церкви. Я не знаю. Я людина церковна, але не кінчала нічого. Як ви ставитесь, ну, яка ваша позиція в україно-російській війні? Тобто, от я чув, що ви казали, що українці спровокували цю війну. На чиєму ви боці, яка ваша позиція стосовно війни зараз? Так, провокували такі, як Свобода, такі, як Фаріон, вони провокували цю воду. Наводити, провокувати Схід, щоб був проти Заходу, Захід проти Схід. Хіба це не провокація? Хіба це не провокація, коли Фаріон говорив, Машаня наша, це щоб Схід не знав дім наш, що її дочку Києві сказав, ми вас не понімаємо. Це не провокація Заходу, щоб Схід ненавидив. Це є провокація. Є такі. Добре, 24 лютого минулого року що сталося? 24 лютого напав на вас. Ми Хто? Це розуміємо, напав на нас ворог. Росія напала, ми це засуджуємо. І я не ходжу ні до Кирила і ні до Путіна. Я ходжу в Божий храм до Господа. І молю, щоб ця війна кінчилася. Скажіть, як вас звати? Мої родичі з Харкова, чи що він за кордоном в еміграції? Бо я внучка з сім'єю в еміграції. Я хочу цієї війни. Скажіть, як вас звати? Прошу. Як вас звати? Світлана. Дякую, Світлана. Я покажу, як ви молите.